Черговий масований обстріл України. Над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони збили крилату ракету. Миколаївський благодійний фонд передав переселенцям з Херсонщини пелети для опалення та пледи. Стріт-арт військового часу – монументальне мистецтво, якого стає більше. 5 годин 14 хвилин від опів на 6 ранку тривала повітряна тривога в Миколаївській області. Протягом цього часу відбувався черговий масований обстріл України військами Російської Федерації. За попередніми даними, які оприлюднив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, Росія випустила по Україні 69 крилатих ракет. Сили протиповітряної оборони збили 54 з них. По території країни є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури та житлові будинки. Також сили протиповітряної оборони збили 11 безпілотників «Шахід», повідомляють в повітряних силах. Серед ракет, які випустили по Україні, були Х-101, Х-555, «Калібри» та С-300. Пуски відбувалися з території Ростовської області, Росія, Каспійського та Чорного морів. Над Миколаївщиною, як повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, українські військові збили одну крилату ракету. Ще 5 ракет збили над морем в межах області, повідомив Віталій Кім, начальник обласної військової адміністрації. В Миколаївській області через ракетний обстріл були застосовані аварійні відключення електроенергії, повідомляє Миколаївобленерго. У нас бусини є, ми теж будемо допомагати, натягувати провода, хай тільки приїдуть сюди хоч пару електрик. Він у нас, провода, воно, всі на стовбах вони перебиті, вони всі лежать, ті провода. Хто їх трогає, кому вони нам? Ми світу хочемо. Ми хочемо світу. А тому що, що обідно? Високополі світ є, Григорівки світ є, в Шестерні є, Тополином є. Коротше, а Князівка в центрі залишилась без світу. Князівка була під окупацією російських військ протягом 2 тижнів. Наприкінці березня село звільнили сили оборони України. Потім тут пролягала лінія фронту. Анатолій із сім'єю виїхали з населеного пункту та, повернувшись, побачив, що його будинок зруйновано обстрілами. Нині пристосували для життя будинок родичів. Газ у нас є, балони. Це нехай. Той балон там поїхали чи до Криворога, чи в Апостолу, там можна заправити. Це світ, саме головне світ, а світу нема. До Князівки після деокупації Херсона повернулось 28 сімей. Відновлюють пошкоджені будинки та налагоджують життя. Володимир говорить, обурює ставлення представників місцевої влади до людей. Вона не сюди до людей не приходить. Вона сказала, що людей взагалі тут немає у Князівки. І зачем тут світло? Сказали, що треба писати заяву, щоб робити світ. Вона сказала, нам так сказали, що вона сказала, що тут нікого немає, ніхто не проживає. Староста округу, до якого відноситься Князівка Микола Затворнюк, розповів, електропостачання у сусідніх селах ремонтував власними силами і з допомогою місцевих фермерів. Сам чиновник живе у сусідньому селі Мала Шестерня. Відремонтувався силами електролінії, які знаходяться ось тут, навіть по селах, ось, будь ласка, були дуже багато руйнацій, і ми зробили це, все відновили. Пообіцяв людям, що я теж займуся і в Князівці. Але я приїхав, там побачив, що дуже багато дротів не достає. По-перше, що їх якісь недобрі люди трохи покрали, по-перше. А по-друге, там трансформатор порушений, там розбитий трансформатор. У мене таких можливостей для встановлення трансформатора і проводів немає. Начальниця Високопільської військової адміністрації Ганна Кучмяк телефоном розповіла, підключення сіл до електропостачання відбувається, але все ускладнюється ступенем руйнації та залишками вибухонебезпечних предметів, які залишаються у населених пунктах. Відновлення електропостачання робиться згідно графіка, згідно технічних планів. Зараз ми діємо так. Обленерго працюємо так, в такому руслі. Стараюся в першу чергу підключити ті населені пункти, де найменше є руйнації, от, і де найбільша кількість населення. Але кожен населений пункт нашої громади буде поновлена енергетика і газопостачання однозначно. Втім, строки ремонтів навіть приблизні начальниця військової адміністрації називати не береться. Мовляв, все залежить від вибухотехніків та військових, які займаються розмінуванням територій. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. Всі ці люди жили в селі Таврійське. Зараз стоять в черзі на отримання ковдр. Пілети для твердопаливних котлів або пічок роздали днем раніше.
Для переселенців з Херсонської області у нас було 100 ковдр. Їх, в принципі, 100 чоловік перемістилося. Ми всіх повністю 100% забезпечили ковдрами. Так, і про брикети – це 16 родин. Приблизно по 500-600 кілограм кожна родина отримала брикету. Що в еквіваленті 1 до 4 – це близько 2 кубів ковдру. І воно собі потихеньку. Тягу відрегулювали, потихеньку горить і тепло дає. Ну, тепло. В кімнаті зараз скільки? Ну, 22. 22 градуси. Це біля нього там тільки утром затоптали. Сергій та Лілія живуть в цьому будинку з середини весни. Виїхали з Таврійського через масовані обстріли. Розповідають, що за добу спалюють близько 3 відер брикетів. Сергій їх зберігає в підсобному приміщенні. Ну, оце у нас 3 кімнати, плюс там у кухні димар іде і прогрівається. На цій вулиці живуть ще з десяток сімей з Таврійського. Люди також вже отримали паливні брикети. Ой, ми дуже благодарні усім фондам, усім волонтерам, церквам, які нам дають свої продукти питання, і ось і одіяла, і подушки, і все. Якби не ці фонди, то я навіть не знаю, як би ми вижили. Ми тікали, в чому стояли. Приїхали сюди, це ж був апрель місяць, холодно, дощі, ми тікали при дощі. Вони вже так нас бомбили, що вже не можна. В подальшому наша ініціатива ще буде продовжена у січні місяці. Там у нас передбачено придбання електроковдр та електропростирадл. Також портативні газові плити, які забезпечувати будемо ВПО міста Миколаєва. Так само і є заявки від переселенців з Херсонської області. Брикети та ковдри закупили за грантові гроші. Їх виділили на програму «Зимостійкість Миколаївщини». Ще 20 тонн паливних брикетів відправили в Снігурівську громаду. Частину віддали в пункти незламності міста. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. На новорічну виставу привела двох синів переселенка з Херсона Катерина. Жінка з дітьми майже 9 місяців була під окупацією. Зараз виїхала через постійні обстріли з боку російських військ. Я привела двох синів, Кирила і Артура. Ми приїхали з Херсону, були 8,5 місяців окупації, але вже знаходимося місяць в Миколаєві. Діткам дуже подобається, ще накануні Нового року. Студентський театр «Покоління» в евакуаційному центрі Червоного Хреста показав інтерактивну виставу для дітей-переселенців. Сьогодні ми дуже радо представляємо дітлахам, що для нас особливо важливо і нас тішить, що це дітлахи переселенці, ми саме їм даруємо святковий настрій. Зараз у нас вже нова вистава. Вистава орієнтована на дітлахів до новорічних різдвяних свят. Це вистава з ігровою програмою. Разом із казковими персонажами діти грали та танцювали. Ми пропонуємо цю виставу як таку, знаєте, інтерактивне дійство, як гру. Ігри, звісно, зимового напряму – це і ігри в сніжки, це і гра, яка називається «Зимове снігове простирадло». Це такі ігри, знаєте, які традиційні новорічні ігри, які розраховані на різні категорії дітлахів. Актори студентського театру вже показали виставу в школі-інтернаті номер 3, де також проживають переселенці з Миколаївщини та Херсонщини. Півтори години веселих ігор з улюбленими казковими персонажами допомагають дітям відволіктись, розповідає акторка Єлизавета. Працюємо взагалі в подібних містах інтернату. До цього ми були в 3-му інтернаті, зараз в 7-му інтернаті. Це ігрова вистава для дітей, новорічна. Персонажі тут багато цікавих, наприклад, Пепі Довгопанчоха, також буде Джин, Зворенька. Дітям, як і всім дорослим, взагалі всім людям дуже потрібна підтримка у цей дуже складний час. І в той момент, коли діти сидять на цих виставах, грають разом з акторами, не відволікаються від всього цього жаху.
Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Стріт-арт, як монументальне мистецтво у довоєнному Миколаєві, не був розвинутим. Та й після початку повномасштабного вторгнення в Україну росіян, творчість місцевих майстрів певний час перебувала на паузі, розповідає художник Дмитро Слепуха. Одну з перших своїх задумок він втілив на мобільному укритті, що на набережній поблизу Інгульського мосту. Більше вогню, більше настроєння, більше. Ну, тобто в рази це все увеличилось. Ну, как говорится, что трудности, они вдохновляют, они воодушевляют. Неделю работал на последнюю стенку, у меня там идет эта вот таврийская роспись. Дмитро Слепуха працює і в творчому тандемі з Альоною Мартиновою. Разом за час повномасштабної війни створили 9 муралів. Частина з них – оберегового циклу. Художники кажуть, вони мають сакральний сенс. Людей, які живуть під постійними обстрілами, має щось надихати. Тому використовують в своїх роботах традиційні українські орнаменти та мотиви. А деякі мурали присвячені військовим, як той, що створений влітку, на честь 36-ї бригади морської піхоти. Намалювати його попросила мама зниклого безвісті вояка. Мама дуже переймалася про те, що, ну, звісно, вона не знає, яка судьба того сина і чи повернеться він. І дуже хотіла, щоб, ну, якось як наче знак того, що вона вірить в це, в те, що він повернеться, і щоб люди в це бачили і вірили, і знали, що є така бригада, яка, ну, щоб якусь, мабуть, людську увагу, підтримку отримати. Показати українську єдність – основний мотив для створення оберегових муралів, розповідає Альона Мартинова. Спільні з Дмитром роботи прикрашають стіни будинків, гаражів в різних районах Миколаєва. Перше питання – що я можу зробити для цього світу, щоб стало краще? І, звичайно, в зв'язку з цим змінилася тематика, вона перейшла більш в сторону якоїсь людяності, підтримки, висвітлення якихось, в мене персонально оберегових функцій. Миколаївці здебільшого бачили в місті стріт-арт, який не має художньої цінності. Людей з пензлями під час роботи сприймали з насторогою, розповідають Альона та Дмитро. Втім, змінювали думку та навіть допомагали з матеріалами, коли дізнавались, яким буде кінцевий результат. Художник Володимир Манжос, представник першої хвилі муралістів в Україні, каже, на початку війни були думки, що творчість суспільству потрібна в останню чергу. Більшість художників, на його думку, поставили процес створення нових робіт на паузу або не виходять за межі майстерень. Всі ці автори, хто взагалі на паузі і займається волонтерською діяльністю, хтось повністю перейшов на роботу в студії, працює над полотнами. Десь перші 2-3 місяці нічого взагалі не відбувалось. Був певний період творчої кризи, тому що розумієш, що в умовах війни мистецтво – це останнє, що потрібно суспільству. Миколаїв в цьому сенсі позбавляє стереотипів. Графіті, як іншого виду монументального мистецтва, в місті теж побільшало. Зокрема, в листопаді одесити LBWS CAT разом з культурним фронтом створили в нашому місті до 10 малюнків. Один з найвідоміших – начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в образі кота. Як кажуть автори, Миколаїв був і є щитом для Південної Пальміри. А звернення Кіма з початку війни втішали та надавали впевненості. Володимир Манжос розповідає, створення графіті – процес простіший і не потребує спеціальних навичок. Воно малюється дуже швидко і не потрібні ніякі дозволи. Малювати взагалі може будь-хто, для цього не потрібна якась там якийсь досвід, якась підготовка серйозна. Графіті та мурали як стріт-арт не мають серйозної художньої цінності, якщо автор не Бенксі, звісно. Водночас, особливо під час війни, вони стають символом незламності, єдності, взаємопідтримки та надії. Тому, кажуть художники, наступного року продовжать творити для миколаївців. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.